Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі прогноз погоди, і з вами літній Едуард вихідного дня. Розглядаємо погодну карту на 11-12 липня у Дніпрі, області та на узбережжі Азовського моря. До речі, ми з вами щасливі люди, адже маємо поблизу справжній курорт. Але почну з Дніпра. Ультрафіолетовий індекс продовжує триматися на цифрі 7. Це межа, за якою вже крайня небезпека. В першій половині суботи підвищений тиск атмосфери. Будьте уважні. Середня температура повітря у вихідні – плюс 24 градуси, максимальна – 33 вище нуля. Обидва дні без опадів, на небі економна порція хмарин. Що у Марганці та Нікополі? Абсолютно ясно та спокійно. Ані хмаринки, ані дощинки, ані вітринки. Середня температура повітря і в суботу, і в неділю – плюс 26. Найвища – 31-33 з плюсом. Західні регіони вихідними уявили собі, що вони південь. У Кривому Розі та Жовтих Водах ясно, сонячно, спекотно і сухо. В суботу максимальна температура повітря – плюс 32, середня вранці та ввечері – плюс 25. В неділю повітря максимально прогріється до 33 тепла, середня температура – 24-26. Тиск атмосфери у межах норми. У Новомосковську, Павлограді та Кам'янському вихідні без опадів, але в першій половині суботи високий тиск. Максимальна температура повітря обидва дні – 31-32 вище нуля, середня – 25-27. Трохи зарадить ситуації мінлива хмарність, бо на активність східного вітру надії мало. У нього теж вихідні. Увага, увага! Якщо ви плануєте гайнути на курорт вихідного дня, то далі інформація для вас. Азовське море в районі Бердянська тримає дуже комфортну температуру води, спеціально для вас. Плюс 26-28 градусів, але будьте обережні. Сонце розійшлося не на жарт. Максимальна температура суботи і неділі – плюс 33. І це у затінку. На відкритому просторі в день доволі небезпечно. Краще піти на денний сон і трохи довше попляжитись увечері. 12 липня у Бердянську злива. Після 15-ї години виллється міліметр води. 11 липня – Всесвітній день шоколаду. Батьківщиною цього свята вважається Франція, бо саме французи вирішили, що такий смачний і корисний продукт заслуговує на окрему увагу. З ними швиденько погодилися німці, італійці, швейцарці, а там і всі інші країни Європи підтягнулися. В Україні найшокоактивніші мешканці Львова. Ну, ви знаєте, мабуть, відомий вислів, що у Львові пахне шоколадом. Американці, як завжди, попереду планети всієї. Вони собі призначили ще два додаткові шоколадні дні – 7 липня і 28 жовтня. Цікавий факт. У цивілізації ацтеків і майя вартість товарів вимірювали у какао-бобах. За них можна було купити все, що завгодно – від посуду і домашніх птахів до золота і навіть людей. До речі, какао-дерева – справжні довгожителі, живуть до 200 років. Але плодоносять лише 25, тому і цінність бобів така висока. Святкуйте на здоров'я! І теж пішов по шоколадку. З вами був літній ед вихідного дня. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!